Це тепличне господарство в Хмельницькому районі, де все начебто за новітніми технологіями. Теплиці давали стабільний пристойний прибуток майже увесь рік. Теплиці працюють 11 місяців у рік, але навіть в той один місяць червень теплиці все одно не припиняють своєї роботи, тому що йде підготовка. В облаштуванні теплиць використовували всі відомі на той час інновації. Принаймні, тоді це було саме так. Однак досвід роботи показав – потрібні зміни. Щоб господарство було рентабельним, довелося змінити технології. Скажімо, огірки тепер вирощують такі високорослі, які досягають 3 метрів у висоту. Крім того, всі процеси в теплицях регулювалися спеціальною комп'ютерною програмою. За нею діють і всі механізми – крапельний полив, опалення, підтримка температури, вологості, внесення мінеральних добрив. Потужності цього підприємства – це 300 тонн огірків у рік. І це всього лише 10-15% від усіх потреб ринку нашого регіону. Потреби ринку змусили замислитися, як вирощувати городини більше та заразом здешевити її собівартість. Так вийшли на вертикальну і багатоярисну гідропоніку. На одному квадратному метрі такої ферми можна вирощувати до 4,5 кілограма салату. Виглядає оце так. Городина росте собі в малесеньких горщичках із торфом, майже повністю у водному розчині. Чи це не шкідливо для здоров'я? Це не шкідливо для здоров'я. Продукція по нормам допустима санітарними нормами. При нашій технології вдвічі менше, ніж то, що заявлено, можна продавати на ринку. Здешевити собі вартість пропонують і вітчизняні інженери, які можуть запропонувати і енергоощадні лампи, і дешеві конструкції, і систему комп'ютерного та ще й дистанційного керування усіма процесами в кількох теплицях. Наші розробки дозволяють одному професіональному технологу обслуговувати одразу кілька теплиць, які географічно розподілені, можуть бути як в Хмельницькій області, так і в будь-якій області. Усіх цих творчих в різних галузях людей зібрав спільний інтерес та семінар «Традиції та інновації в тепличному господарстві» за підтримки Агенції сталого розвитку, де головним меседжем було, як має вижити малий бізнес в Україні. Ми показуємо, що ми разом об'єднуємося, економимо на логістиці і отримуємо значно інший прибуток на зовнішньому ринку. Світлана Поробок, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.